Як перевірити, що приїхало в посилках? Якось так. Вітаю, друзі. І так, AliExpress. Давайте почнемо з маленького. Щось тут не знаю. Коротше, сподіваюсь, я нічого не зіпсую. Та-дам! Ага, це у нас буде ремонт телефона. Запчастини приїхали, прибрали. Добре, що блістерів, інакше могло б зіпсуватися. Нічого китайці не поклали, нічого. Так. Жух. 21700 вже бачу. Пояснюю для тих, хто не розуміє. РС. Зрозуміло, що це. Захист акумуляторів. Так, мабуть, будемо для картинки, як завжди. Маленький пакетик. Смердять. Аж чихати. Ой, хочеться, вибачте. Це китайський запах. Ага. Та я думаю, воно буде меншого розміру. Ну таке, ладно. Ну, як ви зрозуміли, це лагодити тугенько йде. Коротше, я окремо зніму потім відео, мабуть, а може ні. Блискавки лагодити, коли повзунок ламається. Далі. Тут, скоріше за все, магнітні ключі. Ага. Магнітні ключі китаєць стверджує, відчепись. Китаєць стверджує, що вони у нас двохдіапазонні, як бачите. Тобто 1356 і 125. Ну, перевіримо окреме відео. Так само візьму, зніму, перевірю. Так, тут, мабуть, те саме, але ось тут цікаво, що у нас. Еге. Ще блістер. І ще. Ну, окей. Я знаю, що це приїхало. Це у нас дроти. Дроти. Так запаковано, цікаво. Перший раз бачу, щоб так було запаковано. Ось він. Тонесенький. Вийшов за кадр, вибачте. Ну, коротше. 0,8. Тут у нас повинен бути... Щось не бачу, китайці писали. Ось, вибачте. Коротше, написали, або є написати. Просто написано загально. Ну, тоді давайте відкриємо, подивимося, як і тут. Це прибрали. Все одно мені треба всіх розпаковувати. Це 0,4. Бо я купив 0,0 перший і 0,02, а це 0,6. 0,06, 0,04, 0,06, 0,08. Іноді 0,01 і 0,02 зовсім тоненькі і треба ось такі. Так, ну і тут ось така. А що там ще? Прикольно. Окей, ладно. Ключиків сотня. Ключиків десяток. Це у нас теж повинні бути під. Так, 1356. Все вірно. Перевірю, повторюсь окремо відео. Бачите, такі і такі. Двохдіапазонні і однодіапазонні. А тут у нас повинен бути модуль зарядки. Type-C-шний на... Я думав, що він окремо прийде. Що не відкрив? На 3 з чимось ампера, скільки я пам'ятаю. Та що ж таке? Китайці старалися, запаковували. Ось такий модуль зарядки. Бачите, зразу з яким-не-яким радіатором, по-моєму, косо криво приклеєно. Ага. Бляха, китайці. Коротше, треба було переклеювати. Фігня повна. Ну, переклею. Моделька, якщо що. Відео так само буде окремо на каналі. Все, ось такий невеличкий огляд. Що маємо, то маємо. По ключам окремо зніму відео. Можливо, комусь знадобляться. Наразі традиційно дякую за перегляд, вподобайку, підписку, коментарі. Слава Україні! І до зустрічі! І всі посилання постараюсь не забути внизу в описі відео.